В автомобільній аварії розбився футболіст Шахтаря, бразилець Майкон Перейра. ДТП трапилось сьогодні близько 4-ї ранку на центральному проспекті Донецька. Автомобілем, що належав клубу, він виїхав на зустрічну смугу і лоб у лоб зіткнувся з іншим легковиком. Майкон загинув, водія іншого авто шпиталізували з черепно-мозковою травмою і переломом ноги. Загиблому було 25 років. Він грав у нападі. В останньому сезоні Майкона орендував маріупольський клуб «Ілічівець». А з 2009-го він встиг пограти за 4 українських футбольних клуби. На офіційному сайті ФК «Шахтар» повідомляють, що команда в жалобі і сьогодні там скасували всі тренування. Duc Adam îl va desemna drept jucătorul meciului, cel mai bun jucător al meciului pe Maicon. El a fost ales de ziariști și Rama s-a presignat această seară. Felicitări și pe mai departe. Da, ok. Mersi. Ok. Mersi, grație.